і досі сниться. Тарас Шевченко. І досі сниться. Під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки, і бавить хорошеє та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться. Вийшла з хати веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить.